Реєструйся на сайті радіостанції, щоб вже цього тижня виграти 500, а може навіть і 5000 гривень. Чекай на дзвінок ведучої та отримай виграш в прямому ефірі. Проект представлено за підтримки партнера Slot City. Шанс там, де ти. Партнер проекту Горілка Прайм. На Хіт FM. Бувають моменти, коли немає бажання чи сили йти вперед. Та ми не здаємося, бо віками нас... Переможемо! Переможемо! Сильні духом! Проект представив партнер Горілка Прайм. Бренд Прайм. Мужні... Як українці! Партнер проекту «Фавбет». «Фавбет». Будь всередині гри. Хітова дюжина на Хіт FM. Минулого тижня трійка лідерів хітової дюжини виглядала...